Дисципліна основи теорії кіл. Fundamentals of Circuit Theory. Розглянемо основні терміни, які використовуються в дисципліні. Почнемо з кола. Коло, circuit, це сукупність взаємоз'єднаних елементів, електронних або електричних. Причому під терміном коло може бути коло, яке складене з реальних елементів в лабораторії, або це може бути модель, яка створена на базі абстракції. Така модель дає наближене уявлення про роботу реального кола. Ми в основному будемо мати справу з моделями реальних кіл. Коли мова йде про схему, то під цим розуміють графічне зображення кола. Якщо розглядати роботу кіл, то зазвичай використовують термін сигнал. Тобто кола працюють під дією сигналів. Сигнал – це величина фізичного носія інформації. Якщо мова йде про те, які носії інформації можуть використовуватись, це може бути електричний струм, електрична напруга, магнітний потік. Якщо носієм інформації є напруга, то сигнал – це напруга, яка певним чином змінюється в часі. Власне, напруга, voltage. Напруга – це робота, яка використовується для переміщення одиничного позитивного заряду із точки з низьким потенціалом в точку з високим потенціалом. Вимірюється в вольтах. Таким чином, робота 1 джоуль – це та робота, яка використовується на переміщення заряду в один кулон поміж точками з різницею потенціалів 1 вольт. Ну, власне, для напруги використовуються терміни також різниця потенціалів або електрорушійна сила. Якщо подивитись на умовний напрямок напруги, то ми бачимо, що цей напрямок йде від мінуса до плюса. Це умовний позитивний напрямок напруги. Тобто домовились вважати це позитивним напрямком напруги. Далі йдемо до струму. Струм позначається, тут показане позначення, current – це швидкість переміщення електричного заряду в точці. Одиницею виміру струму є ампер. Струм величиною в 1 ампер створюється переміщенням заряду величиною в 1 кулон за час, який дорівнює 1 секунді. Домовились вважати, що струм тече від позитивного потенціалу, від точки з позитивним потенціалом до точки з негативним потенціалом. Ну, це домовленість. Це умовний позитивний напрямок струму. Різниця поміж напругою і струмом принципово в тому, що напруга завжди вимірюється поміж точками кола. Струм вимірюється в точці кола. Інколи кажуть про напругу в певній точці кола, але при цьому завжди мається на увазі, що є точка, потенціал якої вже відомий. Ну, інколи її називають цю точку землею. Це означає, що потенціал точки приймається рівним нулю. Напруга створюється шляхом використання різних пристроїв. Наприклад, батарея. Використовується електрохімічна реакція. Або генератор. Використовується взаємодія магнітних сил для створення напруги. Або це може бути сонячна батарея. Використовується фотогальванічний ефект енергії фотонів.
Ток ми отримуємо, коли прикладаємо напругу поміж точками кола. Може виникати запитання, а що таке напруга, як вона виглядає? Для того, щоб відповісти на таке запитання, потрібно використовувати вимірювальні пристрої. Наприклад, осцилограф, який дозволить подивитись на залежність напруги від часу. Зазвичай струм розподіляють на постійний, direct і змінний, alternating. Частковим випадком змінного струму є дуже важливий синусоїдальний струм, або гармонічний, як його інколи називають. А також струм, який змінюється дуже швидко за короткий проміжок часу. Це імпульсний струм. Ну, постійний струм також можна вважати частковим випадком змінного. Одним з фундаментальних законів теорії кіл є закон Ома. Відповідно до цього закону, струм прямо пропорційний напрузі і обернено пропорційний опір. Електричний опір або резистанс вимірюється в омах, позначається літерою R, обернена величина до опору, це є провідність, кондактанс. Зазвичай вимірюється в сіменсах. Якщо розглядати умовні позитивні напрямки напруги та струму, ми побачимо, що струм і напруга завжди протилежні один до одного. Основним завданням дисципліни, яка розглядається, буде засвоєння методів, базових методів розрахунку електричних та електронних кіл з метою отримання їх характеристик. Дякую за увагу.